Вітаю, це «Вікна», я Ора Здримоловський. Про головне на цю хвилину далі. На фронті побільшало обстрілів. Минулої доби російські найманці 9 разів відкривали вогонь. Гатили по захисниках Верхньоторецького, Нью-Йорка, шахти Бутівка. З великокаліберних мінометів обстріляли Водяне, що неподалік Маріуполя. До атак на фронті додалася ще й холоднеча. Як і чим обігріваються українські військові? З Луганщини Марія Малевська. Сьогодні вночі на Луганщині був добрячий мінус, тож окрім автоматів, українські армійці нині озброюються сокирами. В основному топимо по ночам, зараз вже почали круглосуточно топити. Для 28-річного Вадима війна почалася 2014-го. На фронт пішов після Харківського майдану. На початку війни під Вуглегірськом ще 21-річним дістав одразу 3 поранення. Тоді служив розвідником. Ноги не так, а от в основному рука. Тобто анімування постійне, тобто, ну, круглосуточне, грубо говоря, 3 пальці я чувствую плохо. Та попри поранення, і дрова рубає, і зброю тримає ураженою правою рукою. На передову Вадим повернувся після 3 років реабілітації. В будь-якому випадку війна ще не закінчилась, тому вирішив повернутися. І зараз більш позиційна війна, тобто вийшли, якщо раніше снайпери в основному працювали в групах, да, то зараз виходять і одиночки. На спостережному посту вони удвох із Віталієм зі Львова. Це його перша ротація на Донбас. З війною хлопець познайомився 4 місяці тому. І в перший же день потрапив під обстріл. Не уявляв, не так трошки. Звісно, тут приставити, поки сюди не попадеш, неможливо. Артилерія, все, що хочеш. Прилітало СПГ, артилерія. От нас під бліндаж кожен раз прилітає, кожен ранок. Освіта, теплотехніка Віталієві тут не надто допомагає. З обігріву лише буржуйки. І то, що тричі треба подумати чи розпалювати. Іноді приходиться не так часто опалювати, для того, щоб ворог не сильно спостерігав, де наша позиція. Їхні снайпери колись в деяких позиціях шугали наших, стріляючи по димарям. Тут на Луганщині бійці кажуть про загострення, бо щойно автівки спільного центру контролю і координації звідси поїдуть, почнуть гатити. Блокпост противника від цієї вантажівки за 450 метрів. Буржуйка нас от гріє, дрова є, а в більшості нас гріє віра в перемогу і надія. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. А в Києві через п'яне кермування 3 людей опинились у шпиталі. На одному зі столичних проспектів учора надвечір нетверезий водій вилетів на зустрічну смугу і зіштовхнувся одразу з 3 автівками. 3 постраждалих шпиталізували. Найсерйозніші ушкодження дістав винуватець аварії. Те, що водій має ознаки алкогольного сп'яніння, під час оформлення помітили патрульні. Кермувальник пройшов драгер-тест. В його крові виявилося майже 2 проміли алкоголю. Це в 9 разів більше норми. Тепер порушнику загрожує 17 тисяч гривень штрафу та позбавлення водійських прав на рік. Після кількох резонансних ДТП у Харкові взялись об'єднувати в одну мережу всі міські камери спостереження. Крім того, планують збільшити кількість камер у спальних районах, аби ті, хто порушує правила на дорозі, не уникали покарання. Наразі за харківськими водіями стежить 200 камер. Цьогоріч вони допомогли розшукати понад 50 автомобілістів, які втекли з місця аварії. Як це працює, дивіться. Это одна из 6 камер, расположенных на пересечении проспекта Гагарина и улицы Одеск, на которой видно момент ДТП. Олексій, адміністратор диспетчерського центру, має доступ до відео з усіма ДТП, зафіксованими міськими камерами спостереження. Аварію 16-річним Миколою, який на шаленій швидкості. Нещодавно зніс легковик, зняли 6 камер. Завдяки їм встановили, «Інфініті» неслася на червоний. Відео вже надали і поліції, і адвокатам. Воно стане доказом у суді. Дані з камер дають змогу визначити навіть повний маршрут авто. Це допомагає встановлювати втікачів після аварії або ж викрадачів авто. Ось останній випадок. И мы видели, что он совсем недавно заехал в город со стороны МРФ, и патрульная полиция совместно с следователями выехали на место предположительное, где он может быть, и задержали преступника. Міський центр відеомоніторингу запрацював 2017 року в межах програми «Безпечне місто».
Нині це понад 200 камер, розташованих на основних магістралях Харкова. Тутешні диспетчери вмикають жовтий режим світлофора вночі та програмують так звану «зелену хвилю». Пильнують і затори, оперативно змінюючи режим світлофорів. В даному випадку, от буквально минут, наверное, 15 назад я переключила, потому что тут собиралась пробка. Вот, и дабы, чтобы разгрузить этот перекресток и немножко последующий, я переключила в нужную программу. За 4 роки роботи центру затори зменшились, як і кількість скарг харків'ян на проблемні перехрестя, каже керівниця. А тільки за цей рік камери допомогли розшукати 55 порушників, що втекли з місця аварії. Торік до системи почали підключати управління поліції та патрульних, але поки доступ мають не всі підрозділи. Щоправда, в прокуратурі програму критикують. На жаль, вказана програма не дала очікуваних результатів. У Харкові всього трохи більше десятка камер, що фіксують швидкість. Лише одну з них встановило місто, решту закупила держава. Хоча саме перевищення швидкості є основною причиною аварії на дорогах, твердять у прокуратурі. Харків серед лідерів за кількістю смертельних ДТП в Україні після Дніпропетровщини та Львівщини. За останні 10 місяців тут сталося понад 1800 аварій із жертвами. Айтівці разом із бізнесменами та громадськими активістами після резонансної аварії з Миколою на «Інфініті» оголосили війну злісним порушникам на дорогах та узялися об'єднати в одну систему всі камери міста. Камери, які возле банкомата, возле офісу, возле ресторану, в кафе, магазинам, їх можна об'єднати в одну сеть, направити в одну міліцейську сеть, яка существує сьогодні, вона є. І це легко. У міській раді кажуть, у планах протягом 3 років встановити 1000 камер спостереження по всьому місту. Адже поки моніторять лише основні магістралі, а от у спальних районах контроль за порушниками ще доволі слабкий. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, програма «Вікна», СТБ. Побутової хімії замість солодощів наїлися школярі ліцею в одному із сіл на Житомирщині. Прямо з-за шкільних парт на лікарняні ліжка потрапили 11 дітей. Це учні 5 та 6 класів. За даними поліції, 11-річний хлопець приніс із дому засіб для чищення кераміки та пригостив ним однолітків. Невдовзі після такого частування дітлахам стало зле. Їх терміново доправили на обстеження до обласної лікарні. 2 з 11 дітей після огляду відпустили додому. За фактом того, що у школі не догледіли дітей, прокуратура відкрила кримінальне провадження. Відомо, що родина школяра, який приніс до школи небезпечну речовину, перебуває на обліку соцслужб через неналежне виконання батьківських обов'язків. У Словаччині відсьогодні оголосили надзвичайний стан через ковід. Тепер там дозволено виходити на вулицю лише за нагальної потреби. А в Німеччині новий епідемічний рекорд – 76 тисяч нових хворих за добу. Федеральна влада вже обговорює запровадження обов'язкової вакцинації громадян. Таке ж рішення анонсували у сусідній Австрії. Заохочують людей до щеплення й інші європейські уряди. Юлія Дрозд – більше. В Італії уряд запроваджує так званий суперсертифікат для боротьби з епідемією. Його видаватимуть лише вакцинованим. Тільки з ним можна буде відвідувати бари, ресторани, стадіони і концерти. Таким чином влада хоче захистити відносно вільні від ковіду регіони, щоб там не сталося нового спалаху. Ті ж, хто ще не зробив щеплення, але має негативний результат тесту, отримує звичайний зелений сертифікат. Він потрібен, щоб потрапити на роботу, а також для проїзду в громадському транспорті. Нові правила діятимуть щонайменше з 6 грудня до середини січня. У Словаччині від сьогодні діє повний загальнонаціональний локдаун. Причому обмеження стосуються і вакцинованих громадян. Виходити з дому можна лише на роботу, за покупками або до лікаря. Дозволяється відпочивати на природі, але виключно в межах району проживання. Умови карантину влада перегляне за 10 днів, залежно від епідемічної ситуації. Зараз ковідні відділення лікарень у Словаччині практично заповнені, адже число хворих швидко зростає. За добу понад 10 тисяч нових випадків серед 5-мільйонного населення. Водночас кількість щеплених тут одна з найнижчих у Євросоюзі. Вакцину отримали менше половини громадян.
Міністерство охорони здоров'я Іспанії оприлюднило дослідження ефективності вакцин проти коронавірусу. Ризик смерті громадян віком від 60 до 80 років у 25 разів вищий, якщо вони не щеплені. Утричі частіше шпиталізують молодших людей, якщо вони не вакцинувались. Таких у лікарнях нині більше половини. Водночас Іспанія серед країн Європи – одна з лідерів за темпами імунізації. Уколи отримали понад 80% людей. Літнім пропонують ще і третю підсилювальну дозу. Європейське агентство з питань медикаментів сьогодні в екстреному порядку вирішить, чи затверджувати вакцину Pfizer для дітей 5-11 років. Це важливе рішення на тлі нової хвилі пандемії у Європі. Дітей серед хворих на ковід найбільше зараз в Іспанії – 233 випадки на 100 тисяч жителів. Pfizer-ом уже щеплюють школярів, зокрема, у Штатах та Ізраїлі. За даними виробника, ефективність препарату у цій віковій групі вище 90%. Юлія Дрозд, програма «Вікна» СТБ. А далі про масштабну трагедію на воді. У протоці Ла-Манш між Францією та Великою Британією напередодні загинуло найбільше мігрантів за останні кілька років. Щонайменше 27 іноземців померли, намагаючись потрапити до Англії. Їхній човен перекинувся. Місцеві ЗМІ припускають, що судно могло зіштовхнутися з контейнеровозом, адже Ла-Манш – найбільш завантажена протока у світі. Кілька людей поліція встигла врятувати. Через трагедію президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон організували екстрену зустріч. У загибелі мігрантів звинувачують нелегалів, які за гроші допомагають біженцям перетнути кордони. Не лише у Франції, а й в Іспанії, Італії, Греції, а цьогоріч ще і в Білорусі. Ця катастрофа показує, наскільки небезпечно перетинати Ла-Манш таким способом. Тому ми маємо подвоїти зусилля, щоб зламати бізнес-модель тих бандитів, які переправляють людей. Вони, на жаль, не зупиняються ні перед чим і уникають покарання фактично за вбивство. Кількість відчайдухів, які незаконно перетнули кордон через протоку, лише за останній рік зросла втричі і сягнула 30 тисяч. Уникаєте кредитів, ніколи не брали сумнівних позик і думаєте, що ви у безпеці? Герой нашого наступного сюжету теж так гадав, аж доки йому не почали надзвонювати колектори. Виявилося, що на чоловіка без його відома оформили одразу три кредити. Відсотки набігають із шаленою швидкістю. Суми, що він нібито заборгував, уже перевалили за 40 тисяч гривень. І для цього шахраї використали його телефонний номер. Як не стати жертвою таких оборудок, Поліна Спасенко з'ясувала. У мене свій бізнес вже 9 років. Я займаюся імпортом зубних електричних щоток. Успішному підприємцю Руслану можна було б позаздрити, якби не дзвінки на його мобільний. Мені почали поступати дзвінки про те, що я повинен вернути якісь гроші. Я все подумав, що це якийсь розіграш. Насправді дзвонили колектори. На Руслана хтось взяв кредит, причому тричі. Суми кредиту були 3 тисячі, 6 тисяч і 2,5 тисячі гривень. Він з'ясував, кредит оформили на його мобільний номер. Зловмисники без його відома перевипустили сім-картку. Люди підроблюють сім-карти клієнтів, отримують з різного роду неофіційних баз паспортні документи. І за допомогою мережі інтернет отримують мікрокредити. Руслан двічі звертався до поліції. Не допомогло. Відказалось вносити справу в базу ЄРДР. Я отримав відписки, що недостатньо там інформації. Коли одна з фінустанов, де зловмисники оформили кредит, подала на Руслана до суду, чоловік звернувся до адвокатів. Тим часом відсотки набігають із шаленою швидкістю. Загальна сума по трьох кредитах вже перевалила за 40 тисяч. Не знаю, як ви, а мене ця історія настільки вразила, що я вирішила прив'язати свій мобільний номер до паспорта. І це перше правило кібербезпеки. Ми радимо відключити віддалену заміну сім-карти у свого мобільного оператора. В такому випадку перевипустити сім-карту можливо тільки особисто, маючи при собі паспорт. Зробити це можна в офісі вашого мобільного оператора. Процедура триває кілька хвилин. Заповнити, будь ласка. Ще краще, радять експерти, для фінансових розрахунків мати окремий номер. Важливо, щоб цей фінансовий номер також не був основним номером, щоб за вашою особою неможливо було ідентифікувати, який саме номер прив'язаний до платіжної картки, до фінансових сервісів. Цьогоріч до кіберполіції надійшло понад 35 тисяч заявок.
заяв про онлайн-шахрайство. Злочини з використанням сім-карток серед найпопулярніших, бо вирахувати зловмисників майже нереально. Як правило, встановлюється, що дані так би телефонні шахраї знаходяться чи то на території непідконтрольній Україні, це непідконтрольна територія Донецької, Луганської області або північ Автономної Республіки Крим. Також встановлюється, що кошти перераховуються на підставних осіб. Довести в суді, що кредиту не брав, теж непросто. Проте Руслан вирішив не здаватися. Я вже потратив в рази більше грошей, ніж вся ця сума цих трьох кредитів. Ну, для мене якби принципіально, я хочу просто цей вопрос вирішити, закрити і показати остальним людям, що от є схеми мошенничества і потрібно боротися до останнього. Поліна Спасенко, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ. Сотні літрів горілки, коньяку, віскі та іншого елітного алкоголю вилучили правоохоронці у Херсоні. Фальсифікат з наліпками відомих брендів без акцизних марок продавали двоє жителів міста. Вони не були знайомі, кажуть у поліції, однак примудрилися налагодити збут просто вдома в одного з них. Щоб відчинити склад, поліцейським довелося звернутися по допомогу до рятувальників. Ті зрізали замки. Фальсифікат, який знайшли у підвалі, в поліції оцінили у півмільйона гривень. Все це спільники продавали у роздріб херсонцям. Вже завтра Чорна п'ятниця – свято акцій, знижок і великих розпродажів. Якщо раніше усі дослідження свідчили, українці в цей день скуповують переважно побутову техніку, то цьогоріч більшість збирається придбати одяг. І з кожним роком люди все частіше купують онлайн, кажуть маркетологи. Як у Чорну п'ятницю не потрапити на гачок шахраїв і, головне, як дійсно зекономити? Дізнавалася наша Анастасія Ячкалова. Якщо ви любите онлайн-шопінг, а тим паче розпродажі в інтернеті, то у вас теж, напевно, є такий відділ у шафі з речами, які купувалися за дуже вигідною ціною, але просто не підійшли чи то по розміру, чи то по стилю. Тому у Чорну п'ятницю варто знати не тільки, як купувати вигідно, а й як робити це з розумом. Про товари, що замовлялися під впливом емоцій і червоних цінників, я розповідаю Ірині. Вона стилістка і в її гардеробі немає випадкових речей. З певного періоду так, тому що я навчилася аналізувати, що я беру і для чого. Ірина каже, за різними дослідженнями, саме спонтанних покупців, які насправді не збиралися нічого купувати, аж до 80%. І їхні гаманці через емоційний шопінг страждають найбільше. Науковці працюють над тим, щоб ми купували собі ті ідеальні сукні. Ну але ж, ну скільки ж можна? Купувати більше і швидше нас спонукають таймери, штучний ажіотаж і ніби додаткові знижки, які сумуються з уже наявними. Тому дійсно зекономити можна, просто не купуючи непотрібного, каже стилістка. Тримайте три важливі поради. Перша, якщо сумніваєтесь, не беріть. Якщо не впевнена в тому, що ця штука буде дуже класно на тобі, то не треба її брати і тягнути до себе в життя. Порада номер два – списки. Ти береш цей список, цей перелік і дивишся, ага, так, мені потрібні черевики. Які черевики мені потрібні? По-третє, безпрограшна покупка онлайн під час розпродажів – базові речі. О, експерименти. Так, чи підійде мені отакий фасон спідниці? А якщо не підійде, де ти дінеш потім? Звісно, замовлення, що не підійшло, можна повернути. Та з цим є труднощі, бо за повернення часто треба платити, або ж його буде складно оформити, каже маркетологиня Олена Бучинська. Багато магазинів скидочну акційну продукцію, вони її визнають як таку, яку неможливо повертати. А ще зазвичай під час головних розпродажів з'являються сайти-підробки, що просто крадуть гроші з карток покупців. Тому адресу і назву сайту завжди треба перевіряти, перш ніж оплачувати щось онлайн. Безумовно, ця тенденція є і вона буде активізовуватися саме в період цих передноворічних, різдвяних знижок. Та традиційні покупки в магазинах досі лишаються на першому місці. За даними опитувань, переважно українці полюватимуть за знижками на одяг. На другому місці торішній лідер – побутова техніка. Вже потім – взуття, смартфони, подарунки і товари для дому. В принципі, бізнес розраховує на такі дні. Тому в такий день вони роблять знижку, дійсно ціна менша, але оскільки виторг значно більший, вони все одно заробляють. Чорна п'ятниця триватиме три дні. В онлайні довше вже тиждень. Магазини закидають нас смс-ками про різні акції та розпродажі. Та маркетологи нагадують, пропозиція значно перевищує попит, так що не треба купувати зайвого тільки через вдалий маркетинг. Краще придбати щось одне, що точно принесе задоволення. Анастасія Ячкалова, Юрій Грядовкін, програма «Вікна», СТБ.
А шанувальники Гаррі Поттера уже другий тиждень відзначають 20-ту річницю виходу першого фільму про хлопчика-чарівника. Нових досягнень і вам. Більше новин вже у випуску «Вікон» о 14:30.